Благодатного вечора, 31 грудня, 22 рік, близько 6 години вечора. І на закриття цього дивовижного року моє відео, насамперед подяки всім, хто долучається до роботи моєї, мого підрозділу в найрізноманітніший спосіб. Із матеріальною підтримкою, інтелектуальною, хто ділиться досвідом, інструментом, знайомствами, можливостями. Так, дякую насамперед, звісно, любому Господу, а також всім, хто прямо чи опосередковано робить наше воювання більш ефективним. Мови нема, як і в житті багатьох, напевно, українців. В моєму цей рік приніс, мабуть, найбільше вражень за все моє життя. І змін. Змін в мені. Змін в моєму близькому родинному оточенні. Безумовно, зміна кола спілкування. Купа найрізноманітніших змін. І все це, безумовно, дуже цікаво, надихає. І у підсумку, так само, як і перед цим, і на тепер я маю роботу, яку люблю. Мабуть, як чи не патологічний перфекціоніст, я би змусив себе любити будь-яку з тих робіт, за яку би взявся. Але, як не дивно, нинішня моя професія, посада, робота передбачає дуже широке коло знань, навичок, вміння залучувати та використовувати найрізноманітніші ресурси. І, безумовно, це мені подобається. Це певною мірою, я так для себе вважаю, форма масштабування діяльності рукодільної мистецької майстерні, політ серце крильця, так, яка в нас була, є, з Маргаритою насамперед і купою помічників. Але тепер вже на користь безпосередньо України, Збройних сил. І для гарненького винищення освободителей. Дуже сподіваюся, що цей рік для вас пройшов з якомога меншими втратами. Не просто, я знаю, не просто багатьом людям сприймати мій, знову ж таки, чи не патологічно-оптимістичний погляд на життя і переконання, що будь-які втрати, вони у кінцевому рахунку на краще, тому не буду заглиблюватися в такого плану роздуми, які аж надто віддають полемікою, так, подеколи, а просто із вдячністю побажаю вам
Любі глядачі, слухачі і всі небайдужі до долі України у цій війні людям, всього доброго у Господі, міцності духу, здоров'я і благодаті повінця. Уклін вам всім. Тримаємося. 23-й обіцяє бути не менш феєричним за 22-й. Слава нації! Слава Господу! Кохайте, любіть, будьте щасливими!